Коли з горища їхнього будинку повалив густий дим, пенсіонери ледве встигли вискочити на вулицю. Дим такий прет оттуда, що я хотів туди пройти глянути. А воно какой-то гарячий воздух такой опалило мені губи. Я думаю, я назад уже не дойду. Зайнялася стара проводка. Полум'я розгоралося просто на очах, але господарі нічого не могли вдіяти. Усе їхнє майно як не згоріло, то намокло. Комп'ютер. Я думаю, що і телевізор заліло водою теж. І магнітофон, тюнер спутникова, радіоапаратура пропала. Будинок став схожий на руїну. Скрізь валяються шматки штукатурки, пошкоджені стеля, стіни та меблі. Від пережитого старенькі ледве оговталися. Ось у мене і річ віднялась. Спочатку я так перелякалася. А потім я багато займаюся над собою, знаєте, вправи та п'яте, відійшло так. Але найстрашніше для пенсіонерів – це дощ та сніг. Адже в будинку згоріла вся покрівля. Навіть невеликі опади зруйнують їхню домівку остаточно. Перше діло – нам треба вкрити кришу, тому що по прогнозам синоптиків 19 числа буде вже сніг піде. Поки що господарі туляться на маленькій кухні. Тут готують їсти і тут же сплять. Оце ж духовку ми включаємо. Вот, і йде тепло. Як бачите, зараз от, якщо закрити двері, воно тут тепліше живе. Ну, не так, як на вулиці, звісно. Одягаюся, ще там усе тепло. На останні заощадження пенсіонери купили дерев'яні рейки для нової покрівлі. Переїжджати стареньким нікуди, тому доведеться зимувати у напівзруйнованій хаті.